Відомий зруйнований замок Мочанденьє на південному заході Франції став місцем проведення різдвяної вечірки для усіх співвласників історичної споруди. Таких пайщиків тисячі, і кожен із них пожертвував певну суму на відбудову пам'ятки. Як святкуватимуть, дивіться далі. Занедбаний замок Мочанденьє вбрали до різдвяних свят. Споруда побудована ще в 13-му в південно-західній Франції. Її власники запалили вогні різдвяної ялинки, оздобили все святковими стрічками і запустили в нічне небо феєрверки. Далі запланована святкова трапеза. Під час вечері обговорять, як зберегти історичну пам'ятку від подальшого руйнування. Власників замку аж 7 тисяч із понад 40 країн світу. У 2017 році колишній господар споруди виставив її на аукціон за 500 тисяч євро. Через жахливий стан будівлі покупця не знайшов, тоді вирішив перевести її в колективну власність. Щоб отримати частину замку, достатньо було інвестувати 50 євро. Охочих виявилося чимало, тож необхідну суму зібрали вже за 4 дні. Мій коханий подарував мені частину цього палацу на день народження. Тоді ми розцінювали це як пригоду. Втім, побачивши замок, відразу закохалися. Але щоб довести його до ладу, потрібно ще багато часу та грошей. Відтоді інвестори приїздять до Мочанденьє і власноруч латають стіни, прибирають територію. Адже зібраних коштів ледь вистачило, щоб облаштувати декілька кімнат на першому поверсі споруди. До ремонту інвестори долучаються з різних переконань. Комусь болить за історичну пам'ятку. Ця романтична руїна має досить цікаву історію. Будівля згоріла ще в 1932 року. Відтоді ніхто нею не опікувався. І той факт, що ми її реконструюємо, мене дуже тішить, адже ми робимо це для наших нащадків. А хтось хоче втілити свою дитячу мрію. Я дуже радий бути співвласником палацу. Це моя мрія з дитинства. Мене завжди вабили замки. Аж не віриться, що можна ось так легко її придбати. За попередніми підрахунками, щоб відновити споруду до колишнього вигляду, співвласникам потрібно ще 1 мільйон євро. Тож планують залучати нових інвесторів. Тарас Пилипець, телеканал Інтер.